Тож ночі бойові дії точилися на околицях Кримського та Сокільників. У районі Бахмутки періодично вибухали міни, а в станиці Луганській ввечері лунали перестрілки. Мирні люди не постраждали. Про це новинам першого розказав представник Луганської облдержадміністрації Ярослав Галас. За його словами, тихо зараз і в Трьохізбинці, де напередодні бойовики з гранатометів і мінометів обстріляли опорний пункт сил АТО. Вчора дійсно був бій між українськими військовими і бойовиками на околиці Трьохізбинки. Близько 19:30 вечора підійшла група озброєних бойовиків з боку Словіно-Сербська і до зруйнованого мосту через Сіверський Донець, по якому проходить лінія розмежування, і обстріляла позиції наших військових із гранатометів і автоматів. Це був короткочасний бій. Після відкриття вогню у відповідь вони відійшли, але за цей час встигли поранити двох наших військових 92-ї бригади. Один легке поранення в руку, один серйозне поранення в голову. Зараз він в Новоайдарській лікарні очікує вертольота, щоб доставили його у Харківський госпіталь.